Я зроблю буквально коротеньке інтро і передам слово ведучому «П'ятого каналу» і модератору сьогоднішньої дискусії Роману Чайця. Зараз розпочнеться конференція 26 лютого «Крим – це Україна». Цією подією ми розпочнемо місячник тему Криму в Українському кризовому медіа-центрі. Чому саме була обрана ця дата? Тому що у цей день, рівно рік тому, невеликий, насправді, мітинг кримських татар був під Верховною Радою АРК Крим про те, що цей півострів – це територія України. І ця територія, цей народ – це Україна, це українці. Зараз будемо говорити про те, що змінилося, що сталося за цей рік, коли іноземні окупанти засіли на Кримському півострові, що відбувається зі свободою слова, з переслідуванням інакодумців та про багато інших аспектів, відповідно, також будемо говорити. А зараз я передаю слово Роману Чайці, він уже представить наших високоповажних гостей та буде модерувати саму дискусію. Дякую, колеги. Дякую. Доброго дня. Ми вітаємо вас на першій міжнародній конференції «Крим – це Україна». Дуже би хотілося, щоб це була і остання міжнародна конференція з такої проблематики, але реалії виглядають дещо інакше. І це перша панель з двох, яка буде сьогодні. На цій панелі ми будемо говорити, власне, про окупацію Криму і уроки 2014 року. І хочу представити своїх співрозмовників, гостей, поважних, колегу свого телевізійного і оглядача і радіооглядача Радіо Свободи Віталія Портникова. Ви так само Крим Реалії представляєте. Доброго дня. Також голову Меджлісу кримсько-татарського народу, минулого народного депутата України, а зараз ще й крім того, голови конкурсної комісії з виборів кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро Рифата Чубарова. Також наш гість із Москви, політолог, журналіст, політичний діяч, дійсний член Суспільної академії, Міжнародної академії інформаційних процесів і технологій в Москві Андрій П'янковський. Вітаємо вас. Мустафа Джемілєв, правозахисник, дисидент, національний лідер кримсько-татарського народу, а зараз уповноважений президента України із справ кримсько-татарського народу. І також вітаємо політика, депутата багатьох скликань, голову Кримської республіканської організації партії «Батьківщина» Андрія Сенченка. З нами також владика Борис Гуцяк, президент Українського католицького університету, єпископ Української греко-католицької церкви. Це єпархія в Парижі для всіх українців східного обряду, Франції, в країнах Бенелюксу і Швейцарії. Вітаємо, владико. Панове, я би хотів, щоб це був варіант, коли я найменше би вам заважав, а ви найбільше, маючи таймінг по 10 хвилин, провели це в вигляді розмови між собою. Маю надію, що протягом нашої розмови до нас долучиться і заступник глави адміністрації пан Чалий, який обіцяв прийти. Ми просто не знаємо, чи встигне він до нас на цю панель. Я б хотів, щоб почав, напевно, все-таки лідер кримсько-татарського народу Мустафа Ага. До вас просто просте запитання. Ми маємо на сьогодні достатньо багато свідчень, що планів анексії, окупації, інтервенції в Україну було розроблено чимало протягом 2000-х років. Чому почали з Криму і чи було це невідворотньо? Можливо, з цього треба було почати. Але хочу нагадати і нашим друзям, можливо, нам зараз дадуть ці документальні кадри, бо рівно рік тому, не малочисельний, а достатньо чисельний, як для Криму, майже під 20 тисяч кримських татар, а також росіян і українців Кримського півострову з національними стягами кримсько-татарського народу, з державними прапорами України під стінами парламенту автономії, фактично зупинили спробу розвалити державу. Якщо можна ці кадри нам все-таки показати, щоб нагадати. Рік тому Російська Федерація окупувала український півострів Крим. Були захоплені будівлі Ради міністрів та Верховної Ради автономії. Заблоковані українські військові частини. Відключене мовлення українських телеканалів. Викрадені та заарештовані українські та кримсько-татарські активісти. Всупереч міжнародному праву Кримський півострів був анексований Російською Федерацією.
Але всі дні протистояння звичайні кримчани збиралися на акції протесту під українськими прапорами. Бо Крим – це Україна. Мустафа Ага, отже, були плани і Харків, і Донбас. Почали з Криму. Чи можна було це уникнути? Чому почали з Криму? Він вже вімкнений. Можна говорити. Крым вообще-то являлся в Украине одним из самых таких болевых точек, слабых звеньев. И Крымский полуостров отличался от других регионов Украины тем, что там наибольшая была концентрация таких пророссийских сил. Во-первых, это объяснялось его и национальным составом, потому что в 1954 году он был присоединен к Украине, и было массовое переселение россиян из внутренних областей России. Собственно говоря, Россия никогда от своих экспансионистских таких намерений не отказывалась. Даже вот так называемые демократические годы, в годы правления, я хорошо помню, в 1991 году после сессии Курултая приезжали нам из тогда Верховный Совет Российской Федерации, говорили о том, что вот они поддерживают Курултай, они готовят сейчас документ о признании Меджлиса крымско-татарского народа. Ну и пригласили нас с Чубаровым в Москву. И мы, когда приехали в Верховный Совет, тогда был этот, как его, председатель Верховной Рады Рифат, как его, Хасбулатов. Ждем приема, и выходит оттуда человек и говорит, вот у нас в Верховном Совете сейчас будет, да, мы будем признавать Меджлис крымско-татарского народа, у нас такая программа помощи, возвращению, обустройству крымских татар. И, между прочим, говорят, мы еще готовим документ о денонсации, отмене постановления 1954 года о незаконном присоединении Крыма к России. Вы же, наверное, согласитесь, что это было незаконно, без всякого референдума. Взял Хрущев с пьяну и подарил. Ну, мы как гости, я так осторожно говорю, вообще-то в Крыму никогда у людей ничего не спрашивали, никаких референдумов не проводили. А почему вы решили с 1954 года? Давайте начнем, скажем, с 1783 года, незаконное присоединение Крыма к России, а там дальше пойдем до 1954 года. И как-то сразу нас потом даже и не приняли, а признание Меджлиса и не вспомнили. Так мы, собственно говоря, уехали. То есть я хочу сказать, что еще в те времена, даже во времена Ельцина, вот это существовала тенденция притязания к Крыму. И в целом все эти годы активно российская пропаганда работала на то, чтобы вот это вот Крым российская территория. И поскольку они знали, что наиболее организованные силы, которые может противостоять этому, это крымские татары, их представительный орган, Меджлис, все в основном нападки были на Меджлис крымско-татарского народа. Но Украина, во-первых, она не предпринимала каких-либо мер серьезных против сепаратистских вот этих тенденций, которые снабжались, финансировались, поддерживались Российской Федерацией на территории Крыма, ничего не делала и даже для подкрепления проукраинских сил на территории Крыма. Ну, очевидно, была уверенность, ну, и были заявления государственных деятелей, в частности Путина, о том, что никаких территориальных претензий нет, что, дескать, эти заявления разных политических деятелей – это их точка зрения. Кроме того, был, в конце концов, большой договор 1997 года о дружбе, сотрудничестве и партнерстве, где четко говорится о том, что стороны будут уважать территориальную целостность и существующие границы. До этого еще был подписан в 1994 году Будапештский меморандум, где Россия является одним из гарантов безопасности и территориальной целостности.
Поэтому ничего серьезного не предпринималось. Ни в плане там, нейтрализации вот этих активистов, сепаратистов, ни в плане укрепления обороноспособности на этом фланге. А в годы правления Януковича, я думаю, все это делалось как-то сознательно, для того, чтобы, во-первых, усиливались вот эти сепаратистские силы. Но, собственно говоря, вообще-то в политическом таком бомонте у Украины всегда было такое потребительское отношение к Крыму. Смотрели, кто проголосует за кого. Поскольку крымские татары всегда традиционно поддерживали только национально-демократические силы, а к власти приходили совсем другие силы, мы или же были, на нас смотрели враждебно, или же как-то нейтрально. Но при Януковиче была совершенно такая открытая, враждебная такая направленность против крымско-татарского народа. А его на выборах, на президентских выборах поддерживали в основном вот эти пророссийские силы. На наши неоднократные обращения узаконить, легализовать, ввести правовое поле меджлис крымско-татарского народа никаких серьезных шагов не предпринималось. Только в 1999 году, на 45-ю годовщину депортации крымско-татарского народа, при Кучме был принят указ о Совете представителей кримськотатарського народу. Мустафа Ага, а можна от зрозуміти феномен 26 числа? Фактично велика кількість країн дивилася в прямому ефірі події під стінами парламенту. Тоді кримсько-татарським активістам і кримчанам вдалося зупинити сесію. На сесії, наскільки я розумію, готувалися всі ці документи, як відірвати Крим і здійснити російський сценарій. Вам за день вдалося зупинити це, 26 числа. Але в ніч з 26 на 27 з'являються російські десантники, чи військові Путіна, без знаків опізнання, і все міняється за одну ніч. Чому тоді не спрацювало? Вам вдалося зупинити це все? Ну, вообще-то аннексия началась 23-го. Это 23-го впервые в Севастополе появились так называемые «зеленые человечки». Это отряды, спецотряды российских вооруженных сил без опознавательных знаков, которые начали захватывать государственные учреждения. 26 февраля они планировали созвать Верховный Совет Автономной Республики и принять обращение к Путину о присоединении Крыма к России. Собрались со всех концов Крыма, где-то привезли, по-моему, 3 тысячи человек. Казаки там, в основном из Севастополя. У крымских татар это спонтанно получилось. Мы совершенно по другому случаю собирались. Там годовщина, по-моему, Нумана Челебиджихана. Но поскольку это приняло такой оборот, крымские татары тоже начали съезжаться со всех концов Крыма, и нас получилось большинство. Если где-то 3-4, у нас было, наверное, уже около 12 тысяч. И тогда удалось действительно предотвратить принятие вот эту. Была небольшая стычка, этих шовинистов, сепаратистов оттеснили, но уже на следующий день, рано утром, Верховный Совет и Совет Министров были захвачены вот этими человечками. В общей сложности их было всего 110 человек, 70 захватили парламент и 40 Совет Министров. Конечно, можно было на следующий же день снова собраться, но, во-первых, была просьба из Киева о том, чтобы не выходить, ибо возможно кровопролитие. Но, с другой стороны, Киев тоже ничего не предпринимал для того, чтобы нейтрализовать этих террористов. Где-то в 20 километрах от Симферополя расположенная Альфа бездействовала. Она могла приехать, окружить и нейтрализовать. К сожалению, вот так получилось. 110 чоловік. Да. Альфа в Симферополі – це скільки було людей? Ну, по-разному говорят. Где-то, кто говорит, 1500, где-то 2500. Тобто діяти можна було. Ви кажете, було прохання з Києва до кримсько-татарського меджлісу не діяти, так? Вже 27 числа. Від кого це було? Можете Ну, розказати? это более подробно, наверное, Рифат скажешь, потому что контакты он поддерживал с ним. Пане Рифате, можете продовжити? От мікрофон, якщо можна. Я дуже схематично, щоб нам просто
згадати те, що відбувалося рік тому. 23 лютого Меджліс проводить масовий мітинг на Центральній площаді, це неділя. Ми цей мітинг призначили ще 28 січня. 23 лютого для нас знаменна дата, це річниця вбивства першого муфтія Криму, голови Хорултаю. Мова йде про 23 лютого 1918 року. Кожного року ми відмічаємо цю дату, для нас трагічну. До речі, разом з муфтієм Криму Номаном Челбіджіханом в ту ніч було вбито достатньо відомих російських таких представників і військової, і наукової інтелігенції. Це був розгул бандитизму в Севастополі 1918 року. 23 лютого на цьому мітингу ми приймаємо резолюцію, де говоримо, що нарешті в Криму тепер не буде монополії жодної політичної сили, жодного етносу, що ми всі разом, українці, кримські татари, росіяни, будемо співуправляти Кримом. Але ми говоримо про те, що є загроза для Криму, це Верховна Рада Криму, і ми звертаємося до Верховної Ради України негайно розпустити Верховну Раду Автономної Республіки Крим. Бо тоді вже були ці чільночні поїздки Константинова, Цекова, інших до Москви, вони там вже про щось домовлялися. 25-го нам стає відомо про те, що вони намагаються зібрати сесію позачергову, і за нашими даними вони готують рішення, спрямоване в бік Росії. 25-го я цілий день проводжу разом з своїми товаришами Верховної Ради Криму, в кабінеті Константинова, з інших там депутатів кримських. Я вперше бачу, я потім це трошки пізніше оцінив, Константинова таким заляканим, внутрішньо заляканим. Константинов – це людина бізнесу, така жуліковата, і тому пройдисько. І він, коли є якісь, знаєте, такі загрози, там, він завжди знаходить компроміс. Але цього разу я бачу, що він, незважаючи на те, що ми говоримо чітко, що ми йому не дамо зібрати сесію, він каже, що сесія буде. Більш того, вони, ЙОФ і інші, мені показують якісь проєкти документів, які нібито мали би свідчити про те, що мова йде про пошук шляхів розвитку в складі української держави. Там нічого мова нібито не йде про Росію. Я бачу, що ці переговори завершуються безуспішно, і ввечері скликаємо Меджліс, і ми призначаємо мітинг на 26 лютого. Ми зустрічаємося разом з своїми помічниками, я зустрічаюся з керівниками міліції, СБУ кримськими, оскільки нам становиться відомо, що такий же мітинг призначений Сергієм Аксьоновим «Руським єдинством». І ми майже там обговорюємо, щоб, скажімо так, не було зіткнень один проти одного. Сталося так, що кримських татар прийшло набагато більше, ніж інших, і вся площа майже була зайнята кримськими татарами, але не тільки кримськими татарами, там були українські прапори, там були етнічні росіяни, там були люди різних національностей, прихильники української держави, цілісності України. На 15 годину призначена сесія. Ми працювали 25-го ввечері, всі, хто міг, зі всіма депутатами кримськими, щоб вони не пішли на ту сесію, бо є така загроза, що вони будуть залучені до антидержавницьких дій. І дійсно сесія не збирається разом з паном Андрієм Сенченко. Ми, коли о 15-й спустився Константинов, щоб відкрити сесію, ми фізично нарахували 49 депутатів, тобто не вистачало 2 до кворуму, і змусили Константинова відмінити сесію. Більш того, ми там провели бесіду з тими депутатами, які залишилися в залі, і нам здавалося, що багато з них розуміли, про що ми говоримо, бо вони також висловлювалися про те, що треба шукати порозуміння з Києвом. Дуже багато з них вони боялися тих змін, які відбувалися тут, в Києві. Тобто вони боялися перемоги демократичних сил України. Ми 26-го розійшлися.
розійшлися, будучи впевненими в тому, що ми врятували Крим, врятували себе, врятували Україну. І, можливо, ви деякі пам'ятаєте ці дні. Все це було в прямих репортажах. Але вже в день, коли проводився цей величезний мітинг, вже відбувалися деякі події, які нас насторожували. Але я особисто, я говорю про себе, я й думати не міг, що воно вийде саме так, як вийшло 27-го вранці. Ми вже бачили якихось людей, там, дуже незнайомих, з такою специфічною виправкою в кабінеті або приймальній у Константинова. О 2-й годині 26 лютого, коли проводився цей величезний мітинг, мені потелефонував голова СБУ Кримського і сказав, що в товпі знаходяться 2 людей з автоматами. Що вони прибули, з автоматами Калашникова, що вони прибули з Севастополя, в них є завдання відкрити вогонь. Я запитав, по відношенню до кого, бо там 2 сторони. Він сказав, як нам здається, немає різниці. Для них завдання, щоб було вибух був на цьому мітингу, для того, щоб люди могли себе повести так, щоб потім запустити проти них ще додаткові сили. Слава Богу, такого не сталося, як планувалося або як бачилося деяким аналітикам там місцевим. Вранці о 4:40 я отримав телефонний дзвінок, я прокинувся від цього, знову телефонував голова СБУ і сказав, що велика купа людей з чисельною зброєю війшли в приміщення Ради міністрів і Верховної Ради Криму. Він сказав, що це достатньо багато зброї, оскільки величезні такі сумки і специфічна зброя для знищення масово людей. Я сказав йому, чому ти мені телефонуєш, в тебе є повноваження, в тебе є свої зобов'язання, вперед. Він сказав, я єдине, що ми не знаємо їх наміри, але передбачаємо, що вони можуть відкрити вогонь проти людей, якщо вони будуть збиратимуся, і можливо було б, тобто виходьте самі з цієї ситуації. Зрозуміло, в цій ситуації я десь вже, користуючись можливостями ЗМІ, які працювали тоді цілодобово, десь близько 7-ї години, я зробив таке коротке звернення про те, що оцінив ситуацію, тобто розповів про неї, і сказав про те, що ми чекаємо реакції державних органів і спеціальних сил. І що я прошу людей, що прошу просто виставити огорожу, таку людську огорожу, і туди близько не підходити до цих приміщень. Це була моя така команда. Оскільки, а в 8-й годині, коли я вже отримав, я попросив наших ребят, щоб вони подивилися, що відбувається навколо Сімферополя, з Гвардійського, селище Гвардійське, де є база, одна з баз Чорноморського флоту, там військовий аеродром. Звідси виїхали, здається, 6 бронетранспортерів, і вони трошки під'їхавши до Сімферополя, вони стали на околиці цього місця. Я послав людей, щоб запитали, хто вони і навіщо. Вони сказали, що в них завершилося чергування, посилене чергування на аеродромі, і вони повертаються до Севастополя, але вони зламалися. І тому вони зараз чекають ремонтну бригаду, щоб там все відремонтувати. От тоді вже для мене стало зрозуміло, що ситуація пішла зовсім в інший бік. Тепер я буквально коротко деякі моменти, я потім хочу, щоб інші продовжили. Рифат, а можете буквально уточнити один момент? Прошу. Ви контактували з Києвом. В Києві в той час ще стоїть Майдан. Це декілька днів, як через Крим і російський Чорноморський флот втік Янукович в Росії, як нам стало відомо вже станом на сьогодні. А з ким ви контактували, зокрема в Києві? Хто був тоді повноважною владою, яка могла щось робити 26-27 лютого? 27-го я зараз не згадую, щоб я напрямки контактував з Києвом, крім того, що я мав просто телефонні дзвінки з окремими народними депутатами, зрозуміло, з паном Мустафою Джемілєвим, здається, з паном Сергієм Куніциним, і ми говорили про те, що треба якомога терміново задіяти тих посадовців, які можуть дати команди військовим. Оскільки всі 27 лютого чекали, як себе будуть вести багаточисельні підрозділи різних видів озброєних сил України. І для нас це було головне.
Але якщо говорити про прохання не втручатися, прохання витриматися, прохання не провокувати, що найближчими днями ми знайдемо достойний цього вихід, це було буквально через 2-3 дні, як це все вже почалося розкручуватися. І це було не тільки з боку українських політиків, але це було з боку майже всіх послів або представників міжнародних організацій, з якими я туди телефонувався. Хочу ще просто одну думку про те, чи можна було би не допустити того, що відбувалося потім послідуючі дні. Я не знаю зараз, дуже, знаєте, такої ствердженої відповіді в мене немає, щоб я був в цьому переконаний. Я знаю точку зору, скажімо, тих тоді, хто тимчасово виконував обов'язки і президента України, скажімо, пана Турчинова. Я знаю точку зору інших керівників. Вона, якщо дуже спростити, сходить до того, що, мовляв, якщо ми там почали би здійснювати спротив військовий, то російські війська чекали на цього, і вони б пішли б одразу, вторглися б в Україну десь на Сході, на інших кордонах України. Така точка зору, вона присутня. Як на мене, це моя особиста точка зору, людини, яка не є військовою, був короткий такий час, де треба було здійснювати такі заходи. Це було 27-го цілий день, вночі 27-го, і, можливо, півдня на 28-го, поки не пішло таке вже широке вторгнення ззовні Криму різних сил з боку Росії. Але це просто як одна з гіпотез. Знаю сьогодні точно, що вони чекали нами захоплення приміщень Верховної Ради Криму 26 лютого. Деякі виходять з того, що якщо б ми 26-го зайняли б приміщення Верховної Ради Криму і не вийшли б звідти, ми б не дали б можливості для прямої агресії або входження російських військ до Криму. Сьогодні я знаю, що такий варіант в них точно був, і вони планували, що кримські татари і інші прихильники територіальної цілісності, чому там були ці два автоматчики, що ми перейдемо в якусь такий формат, який вони оцінюють як пряма загроза до росіян, до інших, і тоді вони вже відкритою пішли б військовими якимись діями. Але це знову такі версії. Пане Сенченко, от дивіться, класичний стереотип – це про те, що Крим здали. Так? Це ми чули протягом цілого року. А треба було діяти силою. Чи справді була можливість силовим моментом в ніч з 26 на 27 зупинити цей сценарій? Спасибо. Я хочу продолжить мысль Рифата в отношении этого сценария провоцирования крымских татар, которые находились на митинге, к занятию зданий Совета Министров и Верховного Совета Крыма. На самом деле, я думаю, что сценарий такой был, и дальше они бы раскручивали спираль межнационального конфликта. И я думаю, что это был один из сценариев, который позволял бы решить сразу две задачи: и занять Крым, и раскрутить все репрессии в отношении крымских татар, которые сейчас, опять-таки, так сказать, мы каждый день наблюдаем. Вы знаете, вот если чуть-чуть об истории вопроса, конечно, планы эти были всегда. И мы помним избрание президента Мешкова. Другое дело, тогда не было военного компонента, не было желания у России вводить военный компонент. Были политтехнологи, было ФСБ задействовано в этом процессе. Но Ельцин тогда так как бы игрался, потому что для него Украина была сателлитом, который вечно должен за газ, вечно оправдывается, что он не крал этот газ, ни о каком европейской интеграции или там о вхождении в НАТО речь не шла. Поэтому, вот так он вальяжно, так сказать, как бы обходился с Украиной. Но хочу сказать, что вот корни того, что происходили, на самом деле они и в тех временах, и в более ранних, потому что украинская власть, к сожалению, в течение 2 десятилетий абсолютно не занималась Крымом, точнее интересовалась Крымом с точки зрения обретения власть имущими земли у моря.
И для этого формировалась определенная крымская элита, которая готова была обслужить эти властные интересы за крошки со стола. Ну, потом следующий этап Макеевско-Донецкой оккупации, так сказать, очень жесткой, когда вся та же самая элита пошла в услужение к этой, значит, всей Макеевско-Донецкой банде. Но вы знаете, вот чтобы понять, насколько здесь, скажем так, конъюнктура играла, а сколько на самом деле какие-то убеждения и там пророссийские настроения. Давайте вспомним выборы 2012 года в парламент, которые проходили, естественно, и на территории Крыма и Севастополя. И в этих выборах русское единство, которое, по сути дела, перед выборами консолидировало по команде из Москвы осколки пророссийских организаций, так вот русское единство в Севастополе получило меньше, чем партия «Свобода». На уровне там 1,2-1,3%. В Крыму за пределами Севастополя ну, тоже до 1,5%. Но надо понимать, что была подвижная, и она осталась в Крыму порядка 20%. Это пожилые люди. Это, ну, в Крыму вообще процент пенсионеров выше, чем в среднем по стране, а процент военных пенсионеров выше, ну, опять-таки, чем в среднем по стране. И многих из этих людей ничего не связывает с Крымом. Они демобилизовались откуда-то с Северного флота или с Тихоокеанского, и потом осели в Евпатории, в Севастополе, Феодосии и так далее. И вот эта публика, они кочевали между пророссийскими силами, коммунистами, партией регіонів і обслуживали їх інтереси. Пане Санченко, пам'ятаєте, ще декілька років тому, коли ми аналізували можливість ситуації вибухової на Кримському півострові, був стереотип, що кількість саме власників нерухомості на узбережжі, зокрема і російського бізнесу, так? Там і російські політики мали свою нерухомість, і українські, і все це було гарантією того, що Крим не вибухне силовим сценарієм. Чому ж це не спрацювало? Вы знаете, без военного компонента, без российских штыков этого бы не произошло. Потому что я вам могу сказать, вот 26 число, мы с утра вместе были в Симферополе и на этом митинге, и я улетал в 23 часа из Симферополя, меня еще провожала целая кавалькада депутатов Крымского парламента. Они разными группками подходили, которые взахлеб показывали, убеждали, что у них есть 76 голосов за смену Константинова и Могилева. И весь торг был только вокруг чего? Чтобы нам не завезли очередного киевского премьера. А потом, когда появились штыки, то вся эта публика просто легла не поперек, а вдоль. Но вы знаете, я, может быть, вот от этой части, да, два слова по поводу возможно-невозможно было удержать. Ну, на мой взгляд, еще и до 26-го возможно были решения, потому что эти голоса были, ими надо было воспользоваться и сменить руководство парламента и правительства Крыма. Дальше бы просто не было. Но и не так легко было бы оккупантам действовать, как они действовали в эти дни. Я 26-го, прилетев в Симферополь, посетил и 2 часа беседовал с личным составом крымского «Беркута», расквартированного в городе Симферополе. Хочу сказать, абсолютный психоз. То есть они были забаррикадированы, ну, у входа вот политдискотека понятного содержания, а дальше мешки с песком, пулеметы и, ну, глаза стеклянные. После 2 часов разговоров так как-то удалось более-менее успокоить, но говорить о том, что эти бы люди выступили в поддержку украинской государственности в Крыму, ну, было немыслимо. После этого я тоже порядка 2 часов разговаривал с командным составом Крымского территориального управления внутренних войск. И хочу сказать, что там тоже не способны были исполнить даже элементарные приказы, просто об охране там, зданий, общественного порядка на улице и так далее, потому что они еще не пришли в себя после того, как их експлуатировали здесь на Майдані. Прошлое, а якщо б була якась політична команда з Києва, тимчасово виконуючих оцієї влади, чи були підрозділи в Криму, які б виконали наказ з Києва? Ну, мне сложно гарантированно утверждать вот по воинским частям, но все, что касается внутренних войск и милиции, я твердо говорю нет.
И, кроме всего прочего, напомню, что события происходили 26-го, занимало вот эти зеленые так называемые человечки 27-го рано утром здания, а украинское правительство было сформировано 27 числа уже во второй половине дня. То есть до того практически был вакуум власти. Но я чуть-чуть бы перебросил мостик от воспоминаний к сегодняшним реалиям и к тому, что делать завтра. И я вот в этом смысле категорически не согласен с теми, кто говорит, что мы сначала построим светлое будущее в Украине, интегрируемся в Европу, а потом будем возвращать Крым. Но я также не согласен с теми, кто, ничего не делая сегодня во власти в смысле возвращения Крыма, уповает на то, что крымские татары своими жизнями, телами и так далее, так сказать, выстелят обратную дорогу Крыму в Украину. И я думаю, что инструментарий у сегодняшней власти есть достаточно богатый, но главная борьба – это, безусловно, нужно противодействовать оккупантам в Крыму. Но не так, как это делается с транспортной блокадой, потому что мы противодействуем связям тем нашим гражданам, которые вынужденно остались на оккупированной территории, тем, кто выехал, связью с материковой частью страны и просто человеческим связям. И хочу сказать, что, безусловно, очень важна борьба за умы. Эта борьба, она должна быть не просто в виде какой-то пропаганды, а, наверное, должна быть выработана вот та завтрашняя модель устройство Крыма, которое бы давало ответы на самые острые вопросы, которая была бы приемлема для крымчан и, безусловно, конечно, была приемлема и являлась бы гарантией устойчивого вхождения Крыма в состав єдиної України. Пане Рифат, хочу відреагувати на ваші слова. До речі, а чи ще можлива якась боротьба за уми населення в Криму, якщо ви самі приводили історичний приклад з 91-го року? Я просто для себе на цьому заході хочу, може, поставити теж, як і пан Андрій, щоб вже від згадувань, спогадів перейти вже, що треба робити. Тому просто закінчити хочу одним ще розмірковуванням. Чи можна було б, і що треба було б робити. Ну, так сталося, що протягом декількох тижнів я зустрічався з тими чи іншими генералами, які приходили до Меджлісу. Бо вони також, як і багато хто, не знали, як себе вести, бо не отримували команди. Я можу сказати одне, що не було чітких команд з Києву. Я зараз не кажу, яких команд. Це перше. По-друге, 27 лютого, коли вже там в приміщенні Верховної Ради, Ради міністрів були вже ці озброєні так звані зелені чоловічки, здається, серед них був Гіркін, він їх організовував, бо є на фотографіях 26-го, як він йде позаду Аксьонова. 27 лютого я вперше за останні місяці був в одному приміщенні з тодішнім прем'єром Могильовим. Могильов – це один із тих функціонерів української влади, який нищив Меджліс, який все зробив для того, щоб розправитися з кримсько-татарським національним рухом. А 27-го я з ним разом в кабінеті у начальника кримської міліції, ми шукаємо підходи, шляхи для того, щоб зупинити оце сповзання, прірву. Ми намагалися це зробити. Але що відбулося потім? І коли вони вже все-таки за відсутністю кворуму, але 27-го після обіду вони провели так звану сесію, призначили Аксьонова, пан Могильов, а це ж високоурядовець, я хочу, щоб ми не говорили не тільки про військових і про їх відповідальність. Він просто зібрав речі, він дав інтерв'ю, що ми попрацювали дуже добре, хай тепер попрацює інший уряд. Я хочу сказати про те, що якщо ми хочемо, щоб у нас попереду не було повторень подібних трагедій, нам треба без істерії, без такої кампанещини, але дуже чітко розібратися з ролью кожного урядовця в Криму того часу, в тому числі начальника СБУ, начальника міліції, але і прем'єр-міністра, щоб цього не було повторення. Тепер щодо того, що нам треба робити. Стратегія державного повернення Криму має бути вже нарешті затверджена. Я хочу сказати, що є різні підходи, є дуже багато сил і наукових, і громадських, які вже такі підходи вони для себе вже виписали, схвалили, але цілісної немає програми. І в цій програмі мають бути передбачені задіяння всіх факторів, в тому числі і поведінка тих людей, які зараз живуть в окупованому Криму.
і міжнародний фактор, і внутрішній фактор. На жаль, такої стратегії зараз все ще немає, і тому зараз ми не можемо говорити про такий цілісний наступ у цьому напрямку. Ну і останнє, я тут повністю погоджуюсь з тим, що говорив пан Андрій. Кожний, хто думає, що повернення Криму – це друге або третьорядне наше завдання, що ми, мовляв, зараз зміцнимо Крим, це настільки така, знаєте, помилка, ну така для України дуже загрозлива. Оскільки сьогодні вже відомо, що без вирішення кримської проблеми, без повернення Криму, без уходу агресора з цих територій, просто в Україні не буде майбутнього. Це, мені здається, для всіх відомо. Господин Пьянковский, а можете начать с хэштега «Крым наш» и дискуссии, которая уже идет год в Украине? Это Украина сдала Крым России или это Россия взяла Крым в Украину? Ну, мне как-то не очень хотелось бы вмешиваться в внутриполитическую дискуссию внутри Украины. Здесь очень не любят, когда приезжают тут москали и начинают советовать. Если позволите, я скорее поговорю о реакции мирового сообщества на то, что произошло в Крыму и происходит в Украине. Потому что это уже не украинско-российский кризис, это уже становится мировым кризисом. Вот у нас заголовок «Уроки 2014 года». Вот я попробую поговорить об уроках, которые извлекает из событий 2014 года мировое сообщество. Мне кажется, в будущих учебниках истории очень важной датой будет отмечено 18 марта 2014 года. И не только потому, что в этот день юридически была закреплена аннексия Крыма. Мне представляется, что сама речь Путина и та концепция русского мира, которую он выдвинул, это даже важнее, чем просто аннексия Крыма. Ведь он провозгласил там свое право, и даже не право, а священную обязанность защищать не граждан России, обратите внимание, любое государство обязано защищать своих граждан, а этнических русских, русскоговорящих, а в последующих интерпретациях это уже было потомков граждан, проживавших в Советском Союзе или даже в Российской империи. Многие наблюдатели, я в том числе, немедленно заметили, что это крымская речь Путина, это ученическое переложение гитлеровской судетской речи. И в ней звучали совершенно новые для русского политического языка концепты. Разъединенная нация, собирание исконных российских земель, национал-предатели, если хотите. Это перевод с кальки с немецкого. И, наконец, вот эта концепция русского мира, которая является аналогом Германского рейха. То есть все концепты внешней политики России, они аналогичны германской внешней политике 30-х годов прошлого века. Это было настолько очевидно, что один из пропагандистов Кремля, господин Мигранян, неуклюже пытался прийти на помощь. Путин сказал, да, Путин действительно говорит как Гитлер и даже действует как Гитлер, ну как хороший Гитлер. Ведь было два Гитлера. Гитлер до 1939 года, это был замечательный Гитлер, он реализовывал национальные чаяния германского народа, а потом он начал агрессивную войну. Вот первый урок, который вынес тот субъект, которого за неимением более точного термина мы будем звать мировое сообщество, цивилизованный мир, коллективный Запад, он понял, что ему брошен вызов. То есть та гибридная война, которой любит говорить российская пропаганда, она, собственно, была объявлена, потому что самая минимальная реализация концепции русского мира, она включает, кроме всего прочего, изменение границ двух стран НАТО, Латвии и Эстонии, где имеется русское, достаточно российское меньшинство. Какова была реакция? Первая реакция была естественная для Запада. А может быть мы откупимся Крымом?
может, согласимся на аннексию Крыма, и господин Путин успокоится. Это была такая риторика. И если вы вспомните вот апрельскую Женевский протокол, подписанный 4 министрами, собственно, там слово «Крым» не упоминался. И та же идея проходила в массе таких околоправительственных совещаний российско-американских экспертов, как, например, на острове около Хельсинки. Да, вот Крым проехали, а дальше вот, чтобы Вова не лез. Но ответ был нет, он дальше полезет. Он был на пике эйфории в апреле-мае и обозначил вполне конкретную цель Новороссия. И плюс начал гибридную войну против балтийских стран тоже. А этот мюнхенский синдром сегодня уже переломался или он Не продолжается? до конца. Вот я как раз об этом говорю. Тогда на Западе возник следующий вопрос. А, собственно, вот человек объявляет гибридную войну Западу, который на всех уровнях конфронтации превосходит его многообразно ресурсом. На экономических Россия — это отсталая сырьевая держава, полностью зависящая от западных технологий. На конвенциональном военном уровне силы НАТО, включая Соединенные Штаты, на порядок сильнее. Как он собирается выигрывать? Он очень быстро ответил на этот вопрос ядерным шантажом. Ядерным шантажом, все время поднимая ставки. Вот, кстати, коллеги рассказывали об операции Крым, там тоже была вот та же ситуация, угрожать более высокими ставками. Будете сопротивляться в Крыму, я начну массированное вторжение через границу. Когда мои зеленые чашки придут в Прибалтику, и вы попытаетесь их оттуда выбросить, а вы можете своими обычными вооруженными силами, я начну ядерную войну. А вы испугаетесь. Это очень серьезная угроза. И она по-разному, в общем, Европу она парализовала. Вот это последний бросок Меркель в Москву неожиданный, после того, как она 3 месяца после Брисбена очень жестко говорила о Путине, она тогда в шоке ушла после этой встречи, она, казалось бы, все о нем поняла. Это результат прямого шантажа. Она поехала на следующий день после того, как в американском конгрессе будущий министр обороны заявил, что он будет продавать Украине оружие. Она прекрасно помнит, что Кремль несколько раз шантажировал, посылал сигналы, будет Америка продавать оружие Украине, Москва использует тактическое ядерное оружие в Европе. Все зависело от Соединенных Штатов. Собственно, вызов был брошен им, как единственной ядерной державе сопоставимой. И надо сказать, американцы вот в ключевом вопросе с балтийскими странами, они ответили, что они будут защищать Прибалтику. И это не просто декларация, это практическое действие. В Латвии и Эстонии находится, там, скажем, по 100-200 американских солдат. Это символическая цифра, она не представляет никакой военной силы, но это, если хотите, заложники-смертники. Это означает, что если зеленые чечки появляются там, что Россия автоматически втягивается в полномасштабную войну с Соединенными Штатами. Как раз то, что Путин хотел избежать своим шантажом. Хорошо, но имеет ли это какое-то отношение к Украине? Да, имеет, и самое непосредственное. Потому что, заявив, американцы не могли не продемонстрировать, что они будут защищать Прибалтику, потому что в обратном случае это означало бы конец НАТО, конец Запада как субъекта мировой политики и конец Америки как мировой державы. Но они вовсе не хотят идти этого сценария войны в Прибалтике, сценария с риском ядерной войны. И где здесь Крым? Поэтому им нужно, чтобы Путин потерпел поражение в Украине, здесь. Для того, что если он одержит здесь победу, а его цель это разрушение украинского государства. Правильно сегодня сказал второй президент Украины Данилович Кучма, что после Минска-2 Путин предъявил ультиматум Украине. Этот ультиматум сформулирован достаточно ясно в его интервью Соловьеве, и цель его уничтожение Украины. Соединенные Штаты ни в коем случае не должны этого допустить, не потому, что они любят Украину, а уже из соображений собственной безопасности.
потому что победа Путина в Украине, осуществление его целей означало бы следующий шаг в Прибалтике и необходимость столкновения с ним в ядерной конфликте. Поэтому американцы обязательно продадут оружие Украине. Они близки к этому. Но самое главное, у них есть достаточно средств. Да, они никогда не будут воевать. Воевать в Украине никто не будет. Первое же заявление Расмуссена и Обамы было, что Украина не член НАТО, и поэтому мы не будем участвовать. Вот теперь задним числом поняли, какое громадное значение было для балтийских и восточноевропейских стран включения НАТО. Но у них есть достаточно средств не военного характера. Это гораздо более жесткие экономические санкции, ну и включая такую вещь, которую я бы считал уже не экономической, а политическо-психологического характера, вполне в духе гибридной войны. Финансовая разведка Соединенных Штатов прекрасно известны активы всех руководителей российского государства, начиная с Путина, и они могут их арестовать и заморозить. Поэтому вопрос, вот, который будет у нас во второй части, возвращение Крыма, это уже вопрос вот исхода этой глобальной гибридной войны, которая идет сейчас между... Вот я согласен с тезисами российской пропаганды, они все время повторяют, мы не с Украиной воюем, ну что такое Украина? На территории Украины это война русского мира с англосаксонским. Да, это действительно так. Это война путинского русского мира, западной цивилизации, и от исхода этой войны зависит будущее западной цивилизации, будущее Украины, и в том числе Крыма, в случае поражения Путина. А как я вижу поражение Путина? Поражение Путина – это настолько очевидный для российской так называемой элиты провал его украинской авантюры в результате ответных мер Запада, что правящая в России воровская чекистская мафия решит необходимым для себя отстранение Путина от власти и отказа от вот этих издержек его внешней политики. В случае вот этой победы Запада возвращение Крыма станет процедурной проблемой. А в случае поражения это Путін будет владеть не только Украиной, но и всей Європою. Владико, ми тут згадали іншу сторону гібридної війни і анексії – це боротьба за уми. От буквально за декілька днів, з 1 березня, принаймні, ФСБ на окупованому Кримському півострові обіцяє розібратися з українськими церквами, з кримсько-татарськими духовними центрами. Тобто фактично вони можуть припинити свою діяльність. Боротьба за уми тих, хто зараз в окупованому Криму, на що може опиратися? Дійсно, реакція була дуже така швидка. Вже 15 березня греко-католицького священника отця Миколу Квича заарештували, побили. Щоб не входити в всі деталі, результат був той, що властиво всі 5 греко-католицьких священників були приневолені виїхати, вивезти своїх дітей, свої родини. Деякі потім поверталися, але, як би сказати, планка і стиль праці з греко-католицькою церквою була встановлена. Аналогічні речі відбувалися з Київським патріархатом, навіть і єврейські спільноти зазнали застрашувань. Я вже не говорю про кримських татар. Яка є зараз ситуація? В Криму на початку 2014 року було 2083 релігійні громади. 2/3 з них були зареєстровані, там 1409, близько 700 діяли ще без реєстрації. Маємо на увазі, що за 25 років число зросло від 47 громад до 2083 громад. Згідно з російським законодавством 1994 року, доповненим в 2014 році, громади, які не мають реєстрації, не можуть діяти.
Отже, всі ці громади були без реєстрації. І термін для перереєстрації був встановлений 31 грудня. Потім цей термін був перенесений на 1 березня. Ось за кілька днів спливає цей термін, і всі громади, які є не зареєстровані, згідно з законодавством, не мають права на діяльність. Поки що з всіх цих чинники Російської Федерації і управителі на Криму самі визнають, що процес реєстрації йде дуже туго. Зареєстровано 9 громад. 73 громади подали свої документи, є в процесі з точки зору властей. Іншим громадам відмовляють прийняття документів, віддають документи без, скажімо, письмового посвідчення, що якась версія цих документів була представлена. Отже, йде така юридично-бюрократична праця над тим, щоб паралізувати ці громади. У цьому контексті чимало віруючих, греко-католиків, римо-католиків, Київського патріархату, виїжджають. І тепер є просто поставлено під знак питанням, під великою загрозою існування багатьох релігійних спільнот в Криму. Це меншості, але кожна цивілізація оцінюється тим, як вона відноситься до своїх меншин. Дуже важливо, я хотів все-таки, чи ви бачите варіант цього діалогу за уми? Подивіться, засоби масової інформації відключені. Є транспортна інша вид блокади півострова з рештою України. Діалог українських властей з місцевим населенням якось важко уявити собі, як би він виглядав. Єдине джерело ще було через церковні громади, скажімо так, хоча б раз в тиждень це могло би бути. Якщо і їх тепер буде так само прийняти, плюс продовжувати репресії щодо кримсько-татарського народу, то як взагалі має відбуватися подальший варіант діалогу з майбутнім Кримом? Я думаю, що тут дійсно авторитетно можуть відповісти люди, які знають Крим, там живуть, наші, зокрема, лідери кримських татар. Це дуже складна праця, бо ми знаємо, що треба протидіяти і надолужувати праці, яка не виконувалася дуже довго. Напевно, праця цих малих спільнот, греко-католиків, римо-католиків, Київського патріархату, не буде задовільною, щоб повернути, так би сказати, цю течію пропаганди і похідної від неї почуттів, поглядів у суспільстві. Віталій, а от взагалі, може хтось хоче теж взяти слово? Я просто до Віталія. А чи є взагалі, ви бачите ту картину, повернення Криму, як воно буде виглядати? Крім цього бюрократичного, про який після Путіна сказав пан Піотковський, а повернення умів кримчан в українське поле. Ви бачите його? Я взагалі не вважаю, що це є нашим нагальним завданням сьогодні. Тому що ми не були свідками ситуації, коли населення одного з регіонів нашої країни внаслідок якихось конституційних процедур, внаслідок якогось легально проведеного референдуму, в ситуації, коли була конкуренція політичних позицій, поглядів, тощо, вирішило від'єднатися від іншої території країни. Хоча б так, як це виглядало, скажімо, в Каталонії. Чи хоча б так, як це виглядало, скажімо, в Шотландії. Так що боротися за уми людей, які сьогодні знаходяться під окупацією, можливо, тільки після виведення окупаційних військ,
і після початку реального процесу інтеграції Республіки Крим в конституційне поле України. А всі розмови про боротьбу за уми можна проводити тільки після цього, ну і звичайно після проведення цілої серії судових процесів, як над особами в самій Російській Федерації, які були учасниками анексії Криму, так і над особами, які брали цю участь, будучи громадянами України і мешканцями Криму. Це все для мене абсолютно очевидні речі, як і є очевидним те, що ми не зможемо змінити ситуацію в Криму, якщо не усвідомимо всі помилки української державності щодо Криму в період 1991-2014 років. А головною помилкою української державності було те, що сам Київ і більшість населення України взагалі не хотіли давати собі звіт в тому, що таке Крим. Це теж треба розуміти. І що таке кримська автономія? Кримська автономія з'явилася на політичній карті України як фактично оборудка у стосунках між київськими і симферопольськими кланами, а зовсім не як люстро цієї автономії, яка існувала в радянський час, і яка була, по суті, віддзеркаленням єдиної державності, яка існувала на території нинішнього Криму. Державності кримсько-татарської, державності Кримського ханства. Навіть більшовики після того національно-визвольного руху, який був в Криму після розкладу Російської імперії, були змушені визнати ці реалії. А незалежна Україна їх не визнала. У нас ніколи не було навіть якоїсь маленької спроби зрозуміти, що конституційний устрій Криму як автономії може бути відмінний від устрою інших суб'єктів України тільки в цій ситуації, коли сама кримська автономія буде автономією національно-етнічною, а не автономією невідомо кого, невідомо для чого. Тому що національний склад населення Криму нічим не відрізнявся від національного складу населення, скажімо, там, Донецької чи Луганської областей. І якщо Крим може бути автономією, чому не може бути автономією Донбас? Це, до речі, те, що зараз нам намагаються підсовувати з Москви. Путін і Суркови та інші учасники демонтажу нашої з вами власної державності. А якщо кримсько-татарський народ є державоутворюючим народом Криму, якщо ми визнаємо факт окупації території Кримського ханства військами Катерини II, рівно так, як ми визнаємо факт окупації самої території України, спочатку московськими царями, які порушили умови автономії, закладеної з Богданом Хмельницьким в злощасному Переяславі, потім московськими більшовиками, які знищили державність Української Народної Республіки і підмінили її своїм проросійським окупаційним урядом тодішньої ДНР, тобто УСРР. Якщо ми визнаємо всі ці окупаційні акти, то український народ і кримсько-татарський народ на території двох державностей, які існували тут споконвічно, у вигляді Великого князівства Литовського, у вигляді Річі Посполитої української автономії в складі, у вигляді Кримського ханства, будують тут державності, зафіксовані на відтворенні національної волі і державного ідентитету цих двох народів. Точно так, як ми всі тут політично українці, мешканці Криму мали стати і мають стати ідентично кримчанами. Тобто людьми, які будуть вивчати кримсько-татарську мову у школах поза залежністю від свого походження. Не українську, підкреслюю, а кримсько-татарську, яка мала стати другою мовою Криму для кожного. Які будуть вивчати історію Криму і знати точно, що Севастополь не город руської слави, а місто кримсько-татарського геноциду, як і багато інших міст і селищ Криму. Якщо мешканці Криму усвідомлювали б, де вони знаходяться, то у нас не було б такої проблеми з кримською автономією. Але цього всього не відбувалося, і це має відбуватися зараз. От зараз, що таке боротьба за уми? Це створення парламенту Криму у вигнанні, який має міжнародним співтовариством визнаватися як єдиний правомочний представник волі народу в Криму. Це створення уряду кримської автономії у вигнанні, так як це роблять там грузини чи інші народи, території яких є окупованими агресором. Це визнання статусу меджлісу кримсько-татарського народу як єдиного виразника не просто інтересів певної національної групи в Криму, а як представника тієї державності, яка тільки на засадах визнання його функцій може існувати в Криму. Це третій момент. Це допомога розвитку кримсько-татарської культури, літератури, мови на території України, тому що окупант не буде цим займатися, а буде робити все можливе, щоб продовжити чорну справу Катерини II та її спадкоємців, які були до Криму звичайнісінькими гвалтівниками цивілізації. Це теж треба чітко сказати.
І якщо ми будемо так говорити і перестанемо гратися з шовіністами, які живуть в Криму, у потакання їхнім людиноненависницьким теоріям і ідеям, якщо ми чітко скажемо їм це, то тоді після того, як російська державність переформатується, стане демократичною або перестане існувати, це справа найближчих 2 років, тоді ми зможемо спокійно розмовляти з населенням Криму, досить на простих правових засадах. Ми маємо поважати вибір кожного. Росія надала більшості громадян Криму своє громадянство. Це абсолютно нормальна ситуація в умовах окупації. Ми вважаємо всіх цих людей власними громадянами. Це теж абсолютно звичайно, коли мова йде про агресію. Але ці люди, вони не винні в тому, що вони тепер живуть з подвійним статусом. Коли цей подвійний статус буде закінчено, а агресор покараний, можемо спокійно дати людям можливість 30 чи 60 днів перехідного періоду. І це дуже просто. Ті, хто бажають бути громадянами України, спокійно віддають свої російські паспорти агресорам, так як я віддав свій російський паспорт в серпні 1991 року, коли я був прописаний в Москві, спокійно приїхав сюди, віддав російському консулу свій паспорт і більше ніколи ніяких юридичних стосунків з цією державою не мав. Віддають. Ті, хто не бажають віддавати свій російський паспорт і хочуть залишитися жити в Криму, залишаються жити в Криму як громадяни Російської Федерації, як іноземці, ніякої участі у визначенні долі цієї території більше ніколи не беруть. Ми їх поважаємо як іноземних громадян, можемо навіть створити для них особливі умови перебування, щоб їм не довелося реєструватися раз на 90 днів. Ми можемо навіть дозволити їм брати участь у районних виборах. Але до кримського парламенту вони не можуть обирати і бути обраними. Вони іноземці, яких шанують їхні співвітчизники. І третє, ті, хто не бажають бути російськими громадянами і жити на території Криму, ми допомагаємо їм переїхати на їхню справжню батьківщину. Вона один раз прийшла до них на танках, і на танках вони можуть повернутися додому, в Росію. От і все. Це 3 групи населення, долі яких досить просто визначається.